Перед нами изба музеального танца. Тут знайдуешь участка польских историй, предметы, привезенные на казахстанскую жему через поляков, депортованных до казахской ССР с украинской ССР. Поляці в Україні осідлали ще у юж в середню вечу. Спільнота польська застала подана масовим репресіям за сторону Зв'язку Радянського і була одною з перших депортованих до Азії Центральної. Не повідла ще бовім проба з індоктринування поляку. Магазини привезені через моїх шоків, дзенки вікторим заховаєш в'яру і польську мову. Лампа нафтова. Кончили привезені через наших пшотків. Символічний юж валізки. Ту б'є серце польськощі, якого ми єстечмо натуральним розрушніким.